Всіх вітаю, друзі, я Тато Джастіфай, а це канал Брудної Стіни. Сьогодні хочу трішечки зануритись у демонологію Японії та оглянути місцевих демонів йокай. Це буде не дуже довге відео, тож додивіться його до кінця. Думаю, вам сподобається. Як завжди, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Завдяки вам канал розвивається та покращується з кожним новим відео. Також наш канал наближається до 100 тисяч підписників. Не знаю, чи зможемо ми досягти цієї мети до Нового року, але будемо докладати всіх зусиль. Також є легенда, що тільки справжні самураї дивляться відео Брудної Стіни до кінця та не засинають від мого голосу. До речі, про самураїв, а точніше про котів-самураїв. Пам'ятаєте, на старій консолі SNES була така гра «Легендарні котики-ніндзя». Так ось Сільпо хочуть занурити нас у ті самі часи зі своїм новим сервісом та розповісти нам нову легенду. Багато-багато сторіч тому, в епоху прадавнього Мяудо, був один пухнастий учень, до якого прийшло видіння про силу муркотіння. У ті часи ще ніхто не мав такої навички, тож майстри не повірили учню. Тоді він вирушив у велику мандрівку, ставши на шлях Самур-Мурая. Самур-Мурай мандрує по землях українсько-японського натюрморту та шукає шлях до таємничого храму муркотіння, що захований десь у снігах. Цей шлях сповнений різних небезпек та випробувань, але якщо ви дійсно обрані, дорога вам підкориться. І тоді, лише дійшовши до вершини, ми дізнаємось, хто навчив нашого героя муркотінню. Ну а що було далі з цим скілом, кітиками та людьми, ви й самі вже знаєте. Так, Піч, знають чи не знають? А ти знаєш? Ти знаєш чи ні? Кажи. У гру можна грати у будь-який момент часу через застосунок Сільпо на головній сторінці апки. Там буде 2 постійні гри та одна така, в якій рівні виходитимуть поступово з часом, пристосовуючись під ті чи інші події, акції тощо. Після кожної гри ви накопичуєте спеціальні суші бали, які можна обміняти в окремому меню на спеціальні пропозиції. Це можна буде робити як в онлайні, так і в офлайні. Але і це ще не все. Сільпо створили окрему кімнату для тамагочі котика, де можна буде виховувати свого пухнастого друга, пригощати його ковбаскою або молоком та змінити його зовнішній вигляд. Механіка самої гри схожа на популярну гру Cut the Rope, де за допомогою певної кількості кроків треба перемістити смаколик для кітика з точки А в точку Б. Це перший блок, а другий блок містить гру Runner, схожу на динозавра з Google Chrome, де наш кітик постійно буде бігати та збирати свої суші бали. Чим далі забіжить кітик, тим більше балів отримає користувач. Ну і там ще є декілька приємних бонусів, але про них дізнаєтеся вже самі, бо гра вже доступна. Коротше кажучи, долучайтесь. Тому зараз саме час підписатися на канал, щось написати, щось натиснути, бо саме таким чином ви підтримуєте український YouTube. З вами Брудна Стіна, і ми починаємо. Йокай – це клас надприродних істот і духів у японському фольклорі. Слово є комбінацією іерогліфів «йо», тобто привабливий, чаруючий або катастрофа, та «кай», тобто таємниця або диво. Протягом багатьох років декілька термінів використовувалися як переклади цього слова. Йокай можна перекласти як монстр, демон, дух або навіть гоблін, проте це не зовсім так. Якщо коротко, то цей термін охоплює все це. Світ йокаїв включає привидів, богів, трансформованих людей і тварин, одержимість духами, міські легенди та інші дивні явища. Це широкий і розпливчастий термін, і в українській мові немає такого слова, яке б цілком його описувало. Ну, якщо ви знаєте таке слово українською, то пишіть його у коментарях. Ну а на мою думку, йокай – це одне з тих слів, типу як гейша, ніндзя, суші чи самурай, які краще залишити мовою оригіналу. Поведінка йокаїв може варіюватися від зловмисної до доброзичливої, тобто не всі йокаї є поганими. Саме поняття йокай та явища, пов'язані з ними, дуже відрізняються в японській культурі. Як правило, чим давніше період часу, тим більшою є кількість явищ, які вважаються надприродними та такими, що є результатом діяльності йокаїв. Однією з найскладніших речей для визначення є межа того, що являє собою йокай, а що не являє.
Навіть японською мовою це доволі важко визначити. Наприклад, чи є привиди йокаями, чи є добрі духи йокаями, чи існують йокаї виключно в Японії, або це такий загальний термін для всієї нашої планети. Якщо коротко, то йокаями можна назвати будь-яку істоту з будь-якого бестіарію світу, і ви будете праві. Але я вважаю, що раз вже слово японське, то нам варто звузити вживання цього терміну виключно до японського фольклору та країн, які знаходяться поряд. Японський фольклор – це злиття різних традицій, що базуються на народних релігіях ізольованих племен, що проживали на японських островах. Ці стародавні традиції будуть змінені релігією шінто, а пізніше й буддизмом. Ба більше, вони навіть включатимуть елементи китайського та індійського фольклору, бо вплив країн, які знаходяться поруч, просто неуникненний. Найдавніші записані історії Японії сягають 8 століття нашої ери та містять міфи про створення цієї країни. Різноманітні документи описують ці історії з різних точок зору та містять найдавніші записи про богів, демонів та інших надприродних створінь японського фольклору. У стародавній Японії духи вважалися безформними та невидимими для людського ока. Однак у міру розвитку художніх традицій виникла необхідність візуально зображувати духів і чудовиськ з тих давніх оповідань. Перші зображення почали наносити на сувоях, а пізніше це поширилося до багатотомних ілюстрованих енциклопедій, дивних казок та надприродних історій. Як ви, можливо, чули, в Японії існував так званий період Едо. Він тривав з 1603 року по 1868 рік нашої ери. Тоді в Японії відбувся небувалий розквіт культури і мистецтва. Можна сказати, що період Едо – це такий місцевий ренесанс. Саме у цей період історії про привидів, монстрів та про дивні явища з усієї Японії пережили величезний сплеск популярності. Найперші міфічні бестіарії були зібрані фольклористами та митцями. Ці енциклопедії йокаїв стали підґрунтям для наступних митців, і так народилася нова традиція. Вона швидко поширилася на всі аспекти японської культури, від образотворчого мистецтва до високого театру. Про йокаїв заговорили усі – від аристократів на елітних вечерях з розповідями про привидів до балачок біля багаття, де сиділи кілька сп'янілих жебраків та розповідали один одному страшні легенди, які розповідала їм бабуся у дитинстві. Проте період Едо не був вічним, бо, здається, людство не може довго перебувати у розквіті, обов'язково нам треба все зруйнувати. Таким чином, йокаї втратять популярність під час так званої реставрації Мейджі – комплексу політичних, військових і соціально-економічних реформ в Японії, що перетворять відсталу аграрну країну на одну з провідних держав світу. Тоді Японія швидко модернізувала своє суспільство та культуру, та усі йокаї були покинуті як пережиток забобонного та ганебного минулого. Але чому ми з вами зараз про них говоримо? Чому почали виходити нові ігри, такі як Ніо, Вуконг та інші? Річ у тому, що після Другої світової війни неймовірно кльовий дідусь та художник манги на ім'я Шігеро Мура, більш відомий як Шігеро Мідзукі, наново відкрив чарівність йокаїв суспільству та знову представив їх сучасній Японії. Його серія коміксів «Кітаро складовища» або «Гегеге но Кітаро» спричинила другий вибух популярності, після чого інтерес до надприродного у японців почав зростати з неймовірною швидкістю. Сьогодні вплив йокаїв можна побачити в усіх аспектах японської культури – від манги, аніме та відеоігор до японської валюти. Ну і давайте поговоримо про цих самих йокаїв, а точніше про тих, яких описували японці з префектури Айчі, яка знаходиться у центральній частині острова Хонщу на узбережжі Тихого океану. У наступних відео, якщо вам сподобається, ми розглянемо інші префектури, а можливо і взагалі всіх йокаїв, яких вдасться знайти. Поїхали! Коли миша або щур досягають тисячолітнього віку, вони перетворюються на гігантського гризуна йокая, який називається к'юсо. Ззовні вони схожі на звичайних щурів, от тільки за розміром вони не поступаються кішкам або навіть собакам середнього розміру. Крім того, що к'юсо стають більшими та сильнішими за звичайних щурів і мишей, вони починають вести себе інакше. Усвідомлюючи власний розмір та силу, вони більше не тікають при перших ознаках небезпеки. Замість того, щоб дозволяти котам переслідувати себе, вони навпаки полюють на них та їдять, ламаючи цей історичний стереотип.
Незважаючи на свою лютість, к'юсо не завжди зображені поганими. Існує багато народних казок і навіть сучасних міських легенд про те, як к'юсо граються з котами або навіть стають батьками покинутих кошенят та піклуються про них так, ніби вони є їхніми власними дітьми. Набагато більше занепокоєння викликають інші історії, які передавалися від бабусь до дітей префектури Айчі. Кажуть, що к'юсо час від часу пробираються вночі в домівки людей та вступають у сексуальні стосунки з молодими жінками. Що за істота утворювалася в результаті таких стосунків, я не знаю. Пишіть у коментарях, якщо ви в темі. К'юсо дуже детально зображений у так званій книзі «100 історій» та ряді інших джерел періоду Едо. Так чи інакше, історії про гігантських щурів йокай були частиною японського та китайського фольклору з давніх часів. Назва цього йокая походить ймовірно зі старої приказки, яку ви всі, мабуть, чули. Загнаний у кут щур може й кішку вкусити. Японською «загнаний щур» та «старий щур» є словами-омофонами та звучать як к'юсо. Тож цілком можливо, що цей йокай отримав назву саме на основі цієї гри слів. У книзі «100 історій» або японською «Ехон Х'яку Моногатарі» записана історія з провінції Дева 15 століття. У ній описаний к'юсо, який оселився в сараї, який належав одній родині. У цієї родини також була кішка. Вона та к'юсо стали дуже хорошими друзями. Одного разу кішка завагітніла та народила послід із 5 кошенят, але сама трагічно загинула незабаром після пологів. Так ось к'юсо замість неї щовечора відвідував кошенят і піклувався про них. Коли всі вони виросли, к'юсо зник з сараю, щоб ніколи туди не повернутися. Але це ще не всі історії. У місті Нагоя в 1750-х роках одна родина була збентежена тим, чому їхні каганці гаснуть щовечора. Нарешті вони виявили причину. Щоночі з'являвся гігантський щур і злизував всю олію з кожного каганця у будинку. Щоб зупинити щура, родина придбала кота. Вони дочекалися ночі і випустили кота поблизу місця, де побачили к'юсо. Кіт кинувся на щура, але той виявився сильнішим. Він розірвав коту горлянку та втік. Родина була шокована. Вони обшукали все місто, поки не знайшли великого кота, який дуже вміло полював щурів. Вони придбали і цього кота та знову випустили його у будинок. Дві істоти зустрілися очима і почали гарчати одна на одну. Нарешті к'юсо більше не міг стримуватися, він кинувся на кота і розірвав йому горлянку, як і у перший раз. Якщо ви чекаєте на якусь мораль, то її не буде. Ну, окрім тієї, що не треба ловити к'юсо за допомогою котів. Спробуйте краще отруту. Народна казка з іншої префектури, а саме префектури Кагава, описує один випадок, коли к'юсо нарешті програв коту. Це був безпритульний кіт, якого прийняв священник на ім'я Інген з храму Отакі. У головній будівлі храму жив величезний щур вагою понад 26 кілограмів, який роками тероризував священників. Кіт був занадто малий, щоб самому вбити к'юсо, однак після 3 років проживання у храмі хвіст кота розділився надвоє, і він перетворився на хитрого йокая Некомату. З подяки за люб'язне ставлення до себе з боку Інгена, Некомата залучив армію місцевих котів, щоб хоча б вигнати к'юсо з храму. І ось після довгої кровопролитної битви коти нарешті змогли не тільки вигнати, але й вбити к'юсо. Он'юдо – це загальний термін для цілого ряду велетнів, які зустрічаються по всій Японії. Тобто назва дуже часто вживається як ефемізм. Кажуть, що деякі з он'юдо дуже схожі на буддійських священників і монахів, проте більшість із них не мають справжнього відношення до духовенства. Розмір, зовнішній вигляд і манери он'юдо відрізняються від одного регіону до іншого. Деякі гіганти всього лише трохи вище за людину, а інші величезні, як гора. Одні рятівники людей, а інші людожери. Он'юдо можна розділити на 4 загальні групи. Ті, що шкодять людям, ті, що допомагають людям, ті, що є трансформаціями інших йокаїв, та інші дійсно унікальні он'юдо, які не підходять до жодної з цих категорій. Он'юдо, які завдають шкоди людям, є найпоширенішими. Серед них добре відомі такі йокаї, як Мікоші, Хітоцуме та Умібозу. Ці гіганти з задоволенням тероризують людей.
Іноді полюють на людей, щоб поїсти, іноді грабують і руйнують села у приступі гніву, а іноді наводять жах на самотніх мандрівників просто заради розваги. Поговоримо про кожного з них. Мікоші є лисоголовим йокаєм, таким собі гобліном з постійно витягнутою довжелезною шиєю. У японському фольклорі та текстах історій про привидів періоду Едо Мікоші Нюдо лякає людей, які дивляться поверх складних японських ширм під назвою бьобу. Під час ходьби стежками вночі на пагорбі раптово з'являлося щось у формі ченця, і якщо дивитися вгору, воно ставало вищим. І чим далі ви підіймаєте очі, тим вищим воно стає. Вони виростають настільки великими, що стають схожими на гору. Є навіть історії, в яких єдиний погляд на Мікоші може вбити. Але не все так похмуро. Їх легко можна змусити зникнути, сказавши «Мікоші-та», тобто «я бачу крізь тебе». Найчастіше вони з'являються під час самотніх прогулянок нічними стежками, але кажуть, що вони також з'являються на перехрестях, кам'яних мостах та над деревами. Кажуть, що якщо пролетіти над Мікоші, це призведе до смерті через задушення. А якщо хтось спотикнеться, дивлячись на цього Нюдо, його трахею теж перегризуть, а його самого вб'ють. На острові Ікі, неподалік від Кюшю, Мікоші Нюдо видає звук, схожий на колихання бамбука, тому відразу треба співати слова «Я бачив минуле Мікоші Нюдо», і тоді Нюдо зникне. Але кажуть, що якщо просто пройти повз них, нічого не сказавши, бамбук впаде, що призведе до смерті людини. У районі Ода, префектури Окаяма, кажуть, що коли хтось зустрічає Мікоші Нюдо, життєво важливо опустити зір до його стоп, бо якщо замість цього поглянути на його голову, він розсердиться та вб'є. Крім скандування певних заклять, існують також приклади, коли вони зникають, якщо людина набереться мужності та почне, увага, палити тютюн. Тобто замість того, щоб панікувати, справжній українець має такий «Де мій тютюн, паскуда ти сутуле?» У легендах про село Хіноемата з префектури Фукушіма ці демони приймають форму ласки. І сказано, що якщо спокуситися та підняти погляд, подивитись на те, як ласка перетворюється на Нюдо, ласка скористається моментом і перегризе людині горло. Коротше кажучи, всі ці легенди пов'язані з тим, що на демона краще не дивитись. Але цього замало, бо ви все одно загинете, якщо не знаєте певні закляття, які треба промовити під час трансформації цього йокая. Довжина його шиї з часом збільшувалася і наприкінці періоду Едо стала таким собі стандартом. Шия Мікоші майже на всіх зображеннях стала довгою та тонкою, а на обличчі було 3 ока. Перейдемо до другого гіганта Он'юдо. Хітоцуме Нюдо – це гігант-циклоп. Про цих гігантів можна почути з легенд та фольклору різних місць Японії, і подібно до Мікоші Нюдо, вони теж розширюють і скорочують свій зріст. У Кіото кажуть, що їхня справжня особистість – лисиця. У районі Хідака, префектури Вакаяма, існує наступна розповідь про цих йокаїв. Молодий хлопець мандрував з одного міста в інше і натрапив на дивну процесію. Здавалося, що назустріч йому йде або якийсь феодал, або це процесія одруження. Але коли він виліз на дерево, щоб подивитись, бо не хотів бути поміченим, процесія зупинилася біля основи дерева. З величезного паланкіну вийшов великий чоловік з одним оком та почав лізти на дерево. Коли він наблизився до хлопця, то почав рубати його мечем. І от коли хлопець був повністю порубаний мечем та поглинутий демоном, одноокий старий йокай та його процесія всі разом зникли. Третій вид велетнів – це умібозу. Це такий дух в японському фольклорі, який живе у морі та топить кораблі. Про нього я розповім у наступних відео, бо там дуже багато. Але якщо коротко, то це істота, що мешкає в океані та має сіре або чорне подібне до хмари тіло. Також воно має круглу голову з очима, що світяться, та щупальцеподібні кінцівки. Умібозу може поставати як велетенським, так і крихітним. Коли цей дух з'являється з води, видно тільки верхню частину його тіла, тому ніхто не знає, як виглядає умібозу повністю. Японці говорять, що умібозу – це величезні йокаї, якими стають загиблі в морі рибалки або ж ченці. Ця народна легенда, ймовірно, пов'язана з японським повір'ям, яке говорить, що душі людей, у яких немає нікого, хто піклувався би про їхні могили, знаходять притулок у морі. Але не всі гіганти Он'юдо погані.
ті, які допомагають людям, хоча й зустрічаються набагато рідше, але все ж таки існують. Відомо, що вони здійснюють добрі вчинки. Наприклад, обертають застряглі водяні колеса, пересувають важкі предмети або роблять інші речі, які вимагають неймовірної сили. Проте японці знають, що он'юдо може змінитися з гарного на поганого без будь-якого попередження, тож поводяться з ними дуже обережно. Коротше кажучи, корисні чи шкідливі, справжні он'юдо зустрічаються дуже рідко. Решта он'юдо, які не підпадають під вище згадані описи, це дуже загадкові й таємничі істоти. Про них свідчать лише їхні сліди чи, наприклад, розкидане по землі сміття. Незалежно від того, наскільки добрим чи злим є той чи інший он'юдо, за своєю природою вони надзвичайно небезпечні. Загалом найрозумніше, що можна з ними зробити, це залишити їх у спокої. Краще уникати будь-якого контакту з ними, ніж ризикувати розлютити он'юдо та спричинити знищення не тільки себе, але й сусідніх сіл або навіть великих міст. Оттораме Гіцуне був однооким триногим демоном-перевертнем Кіцуне, який жив у префектурі Айчі. Він найбільш відомий завдяки іншому йокаю Кіцуне Цукі, це коли дух лисиці вселяється в людину, і був особливо відомий тим, що часто вселявся у хворих та немічних людей. Люди, одержимі Оттораме Гіцуне, демонструють кілька виразних ознак. По-перше, вони відчувають надлишок виділень з лівого ока та біль у лівій нозі. Хворі також могли нескінченно розповідати про битву при Нагашіно, де їх було вбито, та про інші далекі події, в яких вони не могли приймати участі. А чому саме ця битва, я розповім через декілька хвилин. Жертви, одержимі Оттораме Гіцуне, зазвичай виганялися місцевими священниками, однак були часи, коли цієї одержимості було надзвичайно важко позбутися, навіть за допомогою заклять та молитв. У цих випадках жертвам рекомендувалося поїхати до одного конкретного храму під назвою Ямадзумі в сучасному місті Хамамацу у префектурі Шідзюока. Всередині храму вони мали пройти обряд екзорцизму. Цей храм обраний саме тому, що він присвячений вовкам, тобто багато ритуалів, що проводяться там, викликають допомогу сили вовка, щоб прогнати хвороби та злих духів. Японці вірять, що лисиці бояться собак і вовків, тому екзорцизм за їх участю був би особливо ефективним у лікуванні Кіцуне Цукі. Ще одна історія про Оттораме Гіцуне розповідає про Йокая, який жив у святилищі Інарі в замку Нагашіно. Після битви при Нагашіно замок був спалений дотла. Його храм Інарі був покинутий і ніколи не відновлювався. Кіцун, який жив там, розлютився і звернув свою мстивість проти місцевих жителів. Його першою метою була донька багатої родини, жінка на ім'я Оттора. Як ви вже здогадалися, саме звідси він отримав свою назву. Відтоді Оттораме Гіцуне продовжував захоплювати село за селом, спричиняючи біди по всьому регіону. Історія появи Оттораме Гіцуне походить якраз від тієї самої битви при Нагашіно, де цей йокай став однооким. Оттораме спостерігав за боєм зі свого гаю, коли випадкова куля влучила в його ліве око. Що стосується втрати лівої ноги, то тут є кілька історій. Деякі кажуть, що він підслуховував зустріч генералів у глибині замку Нагашіно, коли його тінь була відкинута на паперові розсувні двері. Господар замку побачив тінь і, вважаючи, що це шпигун, вдарив мечем та відрубав Кіцуне ліву кінцівку. Інша версія свідчить, що одного разу він перетворився на ворону, сів на стіну і почав голосно каркати. Це роздратувало одного місцевого лучника, який жив неподалік, і той пустив стрілу в ворону, відрізавши таким чином їй ногу. Так чи інакше, але цей йокай був вбитий звичайним мисливцем, коли дрімав на березі річки Сай у префектурі Нагано. Проте його спадщину продовжили його нащадки, які наслідують його ім'я Оттораме Гіцуне. Вони продовжують вселятися в людей та розповідати історію свого діда вже людськими вустами. Японське слово «суппон» означає китайську м'якотілу черепаху. Суппон-но-юре – це мстиві привиди м'якотілих черепах, які являються, щоб помститися людям, які їх з'їли. Зазвичай вони виглядають як гігантські привиди з довгими безногими тілами та виступаючими загостреними губами, як у черепахи з м'яким панцирем.
Реальна страва, в якій використовується м'ясо м'якотілої черепахи, була делікатесом на Далекому Сході протягом тисячоліть. Вважається, що супон не тільки використовується в їжу, але й має відновлюючу та бадьорячу силу. Він використовується в традиційних китайських ліках, а також у сучасних енергетичних напоях, харчових добавках тощо. Звідси і походить цей йокай. Так само, як кіцуне, танукі та інші тварини, супон мав потужні магічні здібності. Крім того, ці духи були відомі своєю чіпкістю, бо якщо він вкусить, то вже ніколи не відпустить. Японці вірять, що ці духи або примари вважалися особливо живучими, а їхні прокляття було особливо важко зламати. Суппон-но-юре переслідують людей, які займаються виловом, продажем і споживанням цих черепах. Їхніми жертвами зазвичай стають люди, які або з'їли велику кількість черепашого м'яса, або є власниками барів і ресторанів, які подають своїм клієнтам цю страву. Існує кілька способів, якими цей йокай може переслідувати своїх жертв. Один із поширених методів полягає в тому, щоб проявити себе у ролі іншого йокая, гігантського монаха, який називається тако-н'юдо. І таким чином, у вигляді гігантського монаха постійно тероризувати людину-порушника. Про цього йокая ми ще поговоримо, коли прийде його час. Ще один поширений метод – це заволодіти жертвою та змусити її набути рис обличчя та тіла, схожих на м'якотілу черепаху з м'яким панциром. Доволі химерне явище, якщо це уявити. Одна особливо трагічна історія розповідає про людину, яка заробляла на життя, ловлячи та продаючи м'ясо супон. Глибока і давня образа всіх вбитих черепах явилася чоловіку у вигляді тако-н'юдо заввишки понад 30 метрів, який переслідував його ніч за ніччю. Крім того, його власна дитина народилася спотвореною та схожою на м'якотілу черепаху. У дитини було дуже довге волосся, перетинки на руках і ногах та очі, схожі на очі черепахи. Губи дитини були довгі і загострені, через що вона не могла їсти звичайну їжу, і батькам доводилося годувати її личинками. Не будемо відволікати дитину, поки вона їсть, та підемо далі. Тенгубі – це явище у вигляді вогняної кульки, яке можна побачити біля річок. Він виглядає як одне або як декілька сотень кульок із червоного полум'я, які літають у повітрі. Кажуть, що ці надприродні вогні створені іншим йокаєм під назвою Тенгу – небесною собакою. Тенгубі спускається вночі з гір до річок. Часто це починається з невеликої кількості більших вогняних куль, які розпадаються на сотні менших. Це полум'я деякий час літає над водою, ніби у якомусь танці. Після цього вони повертаються в гори. У більшості випадків люди, які стали свідками тенгубі, незмінно стикаються з лихом, як правило, у формі серйозної хвороби, якою вони заражаються невдовзі після зустрічі з вогниками. Саме через це місцеві жителі, які живуть в гірських районах поблизу річок, побоюються цього явища. Таким чином, якщо місцевий житель випадково побачить тенгубі, він негайно впаде ниць і сховається. Але іноді тенгубі може допомогти людям, це описується в одній місцевій історії. Під час посухи фермери з рисових полів таємно крали воду у своїх сусідів, перенаправляючи воду з каналів на власні поля вночі. Це викликало великий конфлікт, однак коли тенгубі з'явилися над каналами, потенційний задум злодіїв був зірваний. Чи то через докори сумління, чи то через те, що світло від тенгубі не давало можливості прокрастися по стелсу, зловмисники зупинилися. Таким чином, ненавмисно, але все ж таки тенгубі допомогли людям зберегти свої рисові поля. Є ще одна усна легенда, в якій тенгубі допомагають людям. Як розповідають японці, у давні часи тенгубі часто бачили в селах. Одного разу вночі селянина застала в горах раптова гроза. Було холодно і темно, щоб повертатися додому, тож він сховався під деревом, тремтячий від холоду. Незабаром навколо нього почали з'являтися таємничі вогні. Вони не тільки зігріли його замерзле тіло, але й дали достатньо світла, щоб він міг знайти дорогу та безпечно повернутися до свого села. Ну і остання історія перед тим, як ми підемо далі. Зазвичай у селах було поширеним забобоном не виходити з дому вночі, коли з'являються тенгубі. Якщо ж хтось не дослухається цієї поради, то його віднесе в гори дух. І ось одного разу ввечері особливо безглуздий молодий хлопець кинув виклик цим стародавнім забобонам. Він вийшов зі свого дому у пошуках тенгубі та, знайшовши, крикнув: «Якщо ти можеш взяти мене, приходь і візьми».
Ну і а вже ж його запит було виконано. Раптом нізвідки з'явилася велика чорна безформна фігура та схопила юнака. Воно підхопило його і полетіло вгори, після чого юнака більше ніхто не бачив. Утсоробуне – це дивні човни, які кілька разів протягом історії дрейфували на берег у прибережних префектурах Японії. Розповіді відрізняються в деяких деталях, наприклад, коли і де з'явилися човни, але збігаються в описі зовнішнього вигляду та їхніх мешканців. Спостереження за Утсоробуне сягають далекого 7 століття, коли дівчину на ім'я Вейкхіме було виявлено в дивному круглому човні в провінції Ійо. Про неї ми поговоримо через декілька хвилин. Історії про Утсоробуне мають кілька тем, пов'язаних з легендами про богів, які відвідують селян з-за моря. Проте дослідники вважають, що ці розповіді є вигадками, заснованими на попередніх народних переказах, можливо, залишках давньої національної пам'яті про імміграцію народів до Японії. Давайте поговоримо про історії та легенди, пов'язані з Утсоробуне. У 1803 році дивне судно припливло до берега океану в провінції Хітачі. Об'єкт мав округлу форму, приблизно 5,5 метрів в діаметрі та 3,5 метри у висоту. Верхня частина судна була зроблена з дерева та прозорих скляних пластин, запечатаних деревною смолою. Нижня ж частина була обшита металевими листами. Місцеві селяни зазирнули всередину скляних вікон і побачили, що всередині човен був прикрашений написами, які були написані невідомою їм мовою. Також всередині човна було кілька речей, у тому числі 2 килимка, які формували собою імпровізоване ліжко. Також там були глечик з водою, жаровня, декоративне глиняне блюдо та чайна чашка. З їжі всередині було трохи тістечок та невелика кількість м'яса. Але це не головне, дуже гарна молода дівчина була у човні. Їй було близько 20 років, та виглядала вона зовсім інакше, ніж селяни, які досліджували човен. Її шкіра була блідою і чистою, а зріст становив приблизно 1,50 м. У неї були руді брови і довге руде волосся з нарощеними білими пасмами та вплетеними в них нитками. Вона носила гарний одяг з невідомих селянам тканин. В руках вона тримала якусь коробку, яка, мабуть, була цінною, бо вона не відкладала її і не дозволяла нікому доторкнутися до коробки. Дівчина здавалася ввічливою та доброзичливою, але її мову неможливо було впізнати. Ніхто не міг зрозуміти, звідки ця дівчина взагалі взялася. Один селянин припустив, що ця жінка могла бути іноземною принцесою. Можливо, її таким чином заслали у вигнання за позашлюбні зв'язки. Її коханого стратили, але оскільки вона була принцесою, її просто заслали у море. А у коробці, яку вона носила, ймовірно, була голова її коханого, тому вона так ретельно її берегла. Селяни хвилювалися, що якщо вона справді була принцесою у вигнанні, їм можуть наказати витратити багато грошей на розслідування її появи та зв'язок з іншими державами. Таким чином вони вирішили, що найкращим рішенням буде повернути її у море і залишити на призволяще. Так дівчину змусили повернутися у човен і знову виштовхнули в море. Доволі несподіване закінчення, ну а ви як думали? Не кожна принцеса – це піч, яку постійно рятує Маріо. А ми з вами переходимо до останнього йокая у цьому відео. Йосузуме або нічний птах – це рідкісний птах-йокай, який зустрічається на острові Шікоку та в сусідніх префектурах. Як випливає з назви, вони ведуть нічний спосіб життя і з'являються на віддалених гірських перевалах і лісових дорогах пізно вночі. Як і звичайні горобці, вони водяться великими зграями і є дуже галасливими. Йосузуме з'являються перед самотніми мандрівниками вночі, кружляючи навколо них у вигляді моторошної зграї з фільмів Хічкока. Самі по собі вони не завдають особливої шкоди, однак вони є передвісниками дуже невдалих подій. Вважається, що вони приносять жахливе зло тим, навколо кого вони кружляють. Через це багато місцевих жителів мають забобонні пісні, які потрібно вимовляти вночі, щоб не допустити Йосузуме. Співати їх я вже ж не буду.
У деяких місцинах йосузуме відомі як тамото-сузуме або горобці в рукаві, і їхня поява була ознакою того, що поблизу є вовки, дикі собаки чи інші йокаї. Загадковим чином їхнє щебетання чує лише одна людина, навіть коли вона подорожує у складі групи. Вважалося дуже нещасливим, якщо тамото-сузуме залетить у рукав людині під час прогулянки. Саме тому мандрівники тримали рукава щільно закритими, подорожуючи в районах, населених цими птахами. В інших регіонах йосузуме сприймають не як погану прикмету, а як попереджувальний знак про те, що поруч є більш небезпечний йокай під назвою Окурі-іну, тобто чорна гірська собака. З цієї причини йосузуме перетворюється у ще один вид під назвою Окурі-сузуме або горобець-посланець. Кажуть, що його крик є нагадуванням мандрівникам дивитись собі під ноги на небезпечних гірських стежках та таким чином позбутися вірогідності впасти та розбитися насмерть. Ну а на цьому все, друзі. Особисто дякую тим, хто додивився відео до кінця. Дуже сподіваюсь, що вам сподобалось. Ну а якщо ні, то я все одно не зупинюсь та продовжу робити відео про йокаїв. Зараз саме час підписатися на канал, щось написати та щось натиснути, бо саме таким чином ви допомагаєте українському ютубу. Ну і пам'ятайте, Японія є дружньою нам країною, тож всі йокаї на нашому боці. І якщо вночі якусь російську потвору порубає мечем йокай, я обійму цього йокая та пригощу його борщем. Ну і останнє, є такий японський вислів: без звичайних людей не буває великих, тож як звичайні люди допомагайте українському війську. Мирного вам неба, слава Україні та смерть російським окупантам. Peace.